Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні 100% буде така, тому що у нас сьогодні дуже поважна гостя. І головне, я скажу відверто, це людина, яка напряму дотична до створення, напевно, двох, окей, це моя особиста точка зору, найкрутіших картин, які мені особисто більше подобаються, але мало того, ну, по суті, ця людина робить так, що от в тих українських кінофільмах, які вам подобаються, грають хороші актори, які вам підходять, ну, от, які ти дивишся, клас, вау, круто, оця людина цим займається. Це якщо дуже коротко, вона насправді займається дуже багато чим, але просто, щоб ви розуміли, це називається словом кастинг-директорка. От, так от, це кастинг-директорка купи фільмів. Ну, от із таких останніх, наприклад, два приблизкучих фільми нашого молодого режисера, от «Люксембург-Люксембург» і «Мої думки тихі», Антоніо Лукіча. І, звичайно, «Довбуш», той самий, який продовжує, наскільки я розумію, ще йти в кінотеатрах, бо я на нього давненько вже пішов. І ця людина теж підбирала всіх тих акторів. І все це кастинг-директорка, відома українська кінодіячка. А ще, крім того, це мама дуже відомого нашого воїна, героя, азовця Іллі Самойленко. Це пані Алла Самойленко. Добрий день. Добрий день. Нічого не забув? Перший раз чую таку величиву візитку власну. Дуже приємно. Дякую. Не повірите, що Вікіпедія оживотворяще робить. Береш і зачитуєш і все. Дякую. Ну, це ж теж правда. Ви ж Довбушем займались, правильно? Так. До речі, там тікайте, там же ж був якийсь срач, я пам'ятаю, на тему, що значить головний герой це якийсь не такий актор. Я правда забув про що цих срачів стільки багато, що я тут трошки опустив. В чому там була претензія? Ну, це така умовна претензія, тому що багато діячів кіно українського грішать тим, що вони брали участь колись у тому чи в іншому вигляді в російському телесеріальному або кіновиробництві. А були інші варіанти? У мене так само є там грішок зі мною водиться, який мені закидають регулярно, там участь моя у фільмі «Матч» в якості кастинг-директора. От того самого з цим, там, ой, там де той самий, «Безруков», там, да, от, да, а, да. Це «Порошня», ну, пробачте. Да, фільм, звісно, ні, ну, з іншого боку, акторів ви хороших зібрали. Ні, ну, я там займалася тільки українською частиною, то, «Баклан» там скажімо так, це фільм, який не вдався. Він не вдався? Він не вдався, він дуже поганий. І це, власне кажучи, була така диверсія з точки зору української культури, я думаю. Бо ну, насправді мало хто на той момент, коли він знімався, розумів, до чого йдеться. І мало кому було ясно, які саме наративи вкладаються. Ну, особисто мені, наприклад, не було ясно зі сценарію. І не дивлячись на свою там відверто проукраїнську позицію від народження, я, наприклад, там особливого такого підвоху не бачила, бо це все ще прикривалося такою тарілочкою, як, мол, ми ж правду кажемо. Ну, якщо є такі свідчення, що от українці раділи тому, що з євреями так чинили, то значить це правда. І так далі. Ну, тобто я насправді не хотіла би зосереджуватися на цій картині. Ні, ні, я, вибачте, я взагалі але це не закидати згадала. Зараз діячам участь у російській до 14-го року. До 14-го року, так. Да. Це не є, скажімо так, все, я понял. А, ну, тоді ми це... важливо і необхідно. Ну, тоді давайте з хорошого розпочнемо. Знову ж таки, фільм «Довбуш», який... Ну, я не знаю, але, по-моєму, дуже хорошу касу зараз збирає в українських кінотеатрах. Тобто, це, ну, я на нього теж сходив. Ну, я б сказав, що це очень такое вже, ну, тобто це, при всій повазі, це не крути. Там не, я знаю, що мене зараз закидають, але, вибачте, я тоді казав, що це лайно, яке неможливо. І немає такі фільми зніматися, такої якості, я маю на увазі, з точки зору просто якості. А «Довбуш», ну, прям, очень смотрібельно, хорошо, Олесь Санін. Молодець, красавчик, по-моєму. Як, ну, кажуть, моя особиста точка зору. Як кажуть, голівудщина. Ну, так і прекрасно, що в кращому значенні. Ну, що скажете про цей фільм? Ой, складно мені про нього говорити. Чому? Бо він давно знімався вже. Та, да, і з цього боку також. Ну, це велика дуже робота всієї команди. Це моя особисто дуже велика робота. Стільки років вона тягнулася і... Є ряд задач, які я вперше робила для себе на цій картині. Ну, наприклад, американський актор – це вперше взагалі в моїй практиці, бо я американського ринку страшенно боялася. Я абсолютно вільно почуваю себе в рамках європейського ринку, коли я шукаю акторів. Я знаю всі інструменти і дуже легко там знаходжу потрібні мені кадри. Я цим займалася, ну, фактично від початку такої вже індустріальної фази кіновиробництва українського, там ще там з 2008 року десь так.
Але саме з американським вперше. І ну, я вдячна цьому досвіду, бо зрештою в мене тепер є такий друг. Він абсолютно унікальна людина. Лузер Тверський. Ти не гадаєте, кого він там грає, саме американський актор? Бо польських акторів там, понятно, а хто американець там? Американець, він грає святого. Іудейського. Башта. А, оцього єврея, типу, да, цього, yeah. Як це, да, дуже, кстати, яскрава роль. Ну це ж не він говорить, чи це він говорить? Це його. Це він сам так говорить? Так, так. В тому то й справа. Він красавчик. Так, і знаєте, для мене це було дуже ніжно почути його голос, тому що я йому записувала аудіодоріжки, коли ми з ним проходили етап проб, я йому записувала українською мовою аудіо. Ну, це такий нормальний спосіб вивчити іноземну мову, отримати свої рядки, як вони кажуть, lines, у такому, да, в вигляді аудіодоріжки. Ми це практикуємо. І от я сама записувала, і я, коли слухала це в кінотеатрі, я згадала, що він говорить моїми інтонаціями, це було дуже круто. Чи він вам подобається? Ні, не тому. Він, правда, дуже дивовижний. Шикарно зіграв. Просто блискуче. Я не подумав, що він американець. Він такий на Ісуса схожий. На Ісуса схожий. Да, всі про це кажуть. Це його блакитні очі. Да, абсолютно, да, да, якісь неземні. Да. Чудовий такий чоловік і досвід. І, ну, от такий. А з поляками там теж чудова композиція вийшла, тому що... Та ж пані, яка грає оцю от графіню, це ж донька оцього польського політика, відомого Дудика, да, наскільки я пам'ятаю? Я цього не знаю. Даруйте. Ну, я вам кажу, це донька Дудика, от відомого польського політика. Я її розглядала виключно як дуже цікаву, успішну акторку польську, яка, тим не менш, дуже активно репрезентована на світовому ринку, в тому числі у Франції вона знімалась, і якихось міжнародних великих копродукціях. Агата Бузік. А Бузік, не Дудик, Бузік, точно. Так, дуже запам'ятовуюся таке обличчя, звісно, не забудеш. Ну так, мова йшла про шляхту, я старалася знайти таке. Потоцький прям просто... Ну, вообще огонь. Він реально навіть фізично схожий на Міхала Потоцького живого, реально, на мені здається. Так, це теж знахідка, я вважаю, тому що це ще й вийшло випадково, мав мати роль цю Даніель Альбрихський. Звісно, це ж Брикський сам. Да. Але не склалося, він не зміг через ковід, він відмовився приїжджати і довелося терміново шукати іншого виконавця. Ну, знайшовся цей Єжи Шейбал і здається, що він задовільнив усіх. Блискуче. Ну, на мій смак, окей, я тільки... Ну, в общем, дякую вам дуже за дуже хороший фільм. Сходіть, друзі, я розумію, що там, якщо ви там очікуєте якоїсь суперісторичної точності, з іншого, ну, але яка різниця? Це хороше кіно, його варто подивитись. Правда, ще там Еркан тобі, музика шикарна, ну, все, в общем, і знімали прям красиво. Я прям, знаєте, дивився, думаю, це точно в Україні знімали? Ну, реально, знаєте? Ну, розумієте, що я маю на увазі. От реально, я розумію, що багато хто закидав, що, знаєте, таке враження, що такими, знаєте, стоп-кадрами з відомих фільмів, комусь там того нагадує, комусь то. Да пофіг, ну воно ж знято красиво. Ну так, це така непересічна робота для українського кіно, я тут згодна, і сподіваюся, що це також нам ставить галочку, історичне кіно, дан. За такий бюджет зняти фільм, який відповідно до якихось міжнародних класифікацій виглядає як дорогий історичний блокбастер, це вже великого вартує. Ми цю сторінку перегорнули, йдемо далі. Понял. Ну, в общем, просто хотів вам подякувати за черговий блискучий фільм, хоча чесно сказати, звісно, якщо брати от із ваших робіт, то напевно... Я прям, звісно, гублюся, що краще Люксембург, чи мої думки тихі. Я навіть не знаю, чесно кажучи. Я теж не знаю. Блискуче кіно, просто блискуче. Ну, я, по-перше, страшний фанат Антонія Лукіча, просто прям як дівчинка маленька, чесно. Бо мені здається, такого рівня таланту, ну, вибачте, от він number one, з вашої точки зору, чи ні? Ну, для мене він точно number one. Ну, я не буду відповідати на це питання. Навіщо ці провокації? Бо я працюю з великою кількістю молодих обдарованих режисерів українських, і не тільки. І, чесно кажучи, принцип мого залучення до роботи – це саме співпадіння якесь ментальне, психологічне, естетичне. Якщо цього не відбувається, я не працюю. Тому, ну, для мене всі мої режисери, вони певною мірою, вони мені дорогі, там, і я поважаю кожного роботи, вклад, і дуже ціную нашу спільну роботу. Тому тут, ну, сказати, що я там виберу зараз когось і скажу, хто number one. Ні, не скажу. Все, дай вибач, це дурне питання. Все, мовчу. Ні, ну він реально дуже крутий. Це просто якесь таке поєднання. По-перше, дійсно, це людина от, кількох культур. Ну, ну коротше, прям ідеальне, як на мій смак. Ну, таке кіно, як він знімає, ну це треба, не знаю, на мій...
чесно кажучи, такого рівня, от, знаєте, от якоїсь такої сатири, я не знаю, це як Вуді Аллен якийсь молодий. З ким би ви порівняли, цікаво? Ну, важко порівнювати. Насправді, я знаю, від яких авторів він відштовхується. Не Вуді Аллен. На які... Ні, там нема Вуді Аллена, але ну, ми ж обмінюємося як творці, ми періодично підсовуємо одне одному якісь референси. Я можу посилатися на якісь культурні екземпляри, там, або на режисуру, або на картинки, або на живопис, там, що завгодно може бути. І він так само, і там немає, звісно, Вуді Алліна, але там є інші роботи. Наприклад? Є, ну, він дуже любить, наприклад, Пітера Богдановича, або Уеса Андерсена, або там когось ще з британських режисерів, пардон, не згадаю, зараз прямо випадає періодично з пам'яті. Європейське кіно в основному, Пітер Богданович. Да. Ну, Лукіч – це такий режисер, який може побачити щось цікаве для себе, що він може не те, що там взяти собі на озброєння, а процитувати, можливо. Це може бути будь-хто із великих режисерів. І, ну, це людина дуже обізнана в класиці кіно, наприклад. Взагалі дуже надивлена. І, ну, це характерна риса хороших режисерів – надивленість, обізнаність у кіно. От тоді можна я трошечки, вибачте, ми ж тут не про хороше зібрались поговорити, зрештою, правда? Який з мене арт-критик, пробачте, де я, де арт-критика, тому я навіть не буду робити вигляд, що я в цьому розбираюсь. У мене питання таке до вас, як дуже досвідченої людини, яка робить кіно. Мова ж не тільки про гроші. Ясна справа, що гроші – це дуже важливо і так далі. Але, ну, слухайте, фільми Лукіча, вони недорогі. Це вам не якась там... Камон, там все знято в основному мізансцена, один, два, три людини, там, ну, це взагалі отак, ну, не те, що там так, ну, це не довбуш, короче, да, знову ж таки, там не треба було. Згодна. Чому у нас, от, ну, так, ну, дай Бог, щоб так не було, побачимо, що далі буде, от часто навіть з грошима знімали якусь, от, знаєте, от відчуття, коли от, ти дивишся, не вірю. Поясніть, будь ласка, божечки, як так? Ну, а от як, не заходячи на цю територію арт-критики, да, зараз говорити про це дуже складне і комплексне питання. А так? Я не арт-критик, я тупий для цього, тому прошу. Важкий спадок, як радянський, так і оцей... В радянському кіно вміли знімати, чого? Ну, давайте не будемо. Ну, пам'ятаєте цей мем, що в нас існує хороше кіно, існує погане кіно і існує кіно кіностудії Довженка. Ви пам'ятаєте цей мем? На жаль. Це перше. Поетичне кіно, це? Не зовсім. Мова не про поетичне кіно. Поетичне кіно – це недооцінений феномен взагалі всього світового кіно, який ми, до речі, теж українці не цінимо. Ну, ми не звертаємося туди. Про це було прийнято говорити з якоюсь відразою. І художні критики якраз вони вправлялися в гостроті гумору і на розуму тему цього, да, да. На тему художнього і поетичного кіно. От. І, на жаль, це все ще недоосмислено, я вважаю. Ну, це ще чекає на своїх дослідників. Я думаю, що будуть якісь ґрунтовні кінознавчі роботи, які будуть досліджувати цей феномен. Але якщо продовжувати цю тенденцію, та, от візьміть, будь ласка, цей етап перерви, коли приблизно 20 років взагалі нічого не знімалося. Ну, да. Потім ми приступаємо до періоду, коли ми підпадаємо під пряму Росію, колоніальну політику російську по відношенню до українського ринку і повний диктат. І ми під нього просто лягли. Да. Про що ми говоримо, як це мало зароджуватися, як це мало народитися, оце повноцінне таке наше кіновиробництво в таких умовах, воно, на мою думку, воно народилося навпроти бажанням оцих всіх людей, які нав'язували нам цю повістку російську. Ну, волею і зусиллями якихось людей, там, ну, починаючи з Мудиків Арабесок, та, там, Володі Тихого і компанії, і закінчуючи зусиллями молодих продюсерів, режисерів і продюсерів рекламних кампаній, да, таких да. Як «Пронто», наприклад, моя рідна компанія, де я виросла, як співтворець кінокартин. І, наприклад, «Есе» або там «Лаймлайт», тобто великі наші рекламні продакшени, які просто переключили свою увагу і зрозуміли, що це окрім грошей, окрім цікавої участі в ринку, да, бюджетних якихось перспектив, це ще дарує таку можливість такої яскравої культурної дипломатії. Представлення картин на всесвітній огляд і просування бренду України, просування бренду української культури на світовому ринку. І
зусиллями цих людей, власне кажучи, сформувалася та позиція українська в кіно. Позиція, ви це так називаєте? Я називаю, у нас є позиція, безумовно. Ми і що це таке? Що таке позиція українського кіно, поясніть, будь ласка. Я тут ну, прям дуже дивіться, цікаво. До того, як сталася ця експансія, причому вона сталася в дуже короткий термін. З 2005 по 2010 рік, я думаю. Нічого так, там не було. Взагалі нічого. Це було серіальне виробництво, причому воно було таке жалюгідне, бі-муві, серіальне бі-муві, яке знімалося на замовлення російських телеканалів в Україні. Бідна Настя? Ну, типа того, так. Да. Ага. Там якісь довгограйкі серіали. І, а коли експансія? Любов. А це не експансія? Ні. Експансія сталася після 2014 року. Знімати кіно ми почали приблизно в 2013-му. Там одна з перших моїх картин, які я вважаю, ну, скажімо так, знаковими для всієї історії сучасного українського кіно, це картина «Брати» Вікторії Трофіменко. Угу. Ну, для мене це картина, яка починає цей перелік таких картин, які увірвалися. Угу. От, і ця картина поїздила по фестивалях. Там навіть був цікавий епізод, коли в 2014 році почалася агресія Росії проти України. Картину «Брати» запросили в Москву на кінофестиваль. Це кінофестиваль класу А. Він такими залишається до цих пір. Тобто до цих пір типу топовий фестиваль? Ну так. І на нього приїдуть? На нього приїдуть. Ну, не всі, звісно. Є такі люди, які просто підтримують Україну публічно і голосно, і заявляють про це. Але є частина творців. Все-таки їх підтримує велика кількість таких, які стоять осторонь війни. Є цей південь, як ми яким кажемо. Взагалі насрати, вибачте, італійці, іспанці, там греки. Їм русський це ок, типу, все окей, да? Да. І французи, наприклад, і серед них є багато таких, і повірте, це надзвичайно небезпечне явище. І я якраз зараз досліджую цю тему, і якраз готую кілька публікацій на цю тему. Це важке питання, бо у них є ресурс, у них є величезні кошти, які вони цілеспрямовано витрачають саме на культурну експансію Росії у світі. І ми тут і поруч не стояли, якщо чесно, ну, з нашими бюджетами, з нашими можливостями. Так у нас же немає кіно, денег на кіно, як пан Ткаченко казав. Давайте я доведу цю думку до логічного завершення стосовно експансії. Да, вона сталася приблизно після 2014 року і, мабуть, десь з 2016-2017. От уявіть, от кілька років да, ми були присутні на всіх світових великих форумах. Так, так, так. В якості учасника, в якості презентаційного стенду, в якості країни, яку серйозно розглядали для копродукції. Це теж вже великий крок для того, щоб залучити Україну у це світове кіновиробництво, яке виробляє ну, не те, щоб індустрію, да, не розважальний контент, да, це не індустрія розваг, а це те, що можна назвати от кутюр. Ну, тобто це кіномистецтво, яке визначає потік думок, визначає тренди, про що будуть знімати, визначає естетичні критерії, куди буде розвиватися кіномова, в якому напрямку. І потім ці всі тренди підхоплює вже, наприклад, серіальне виробництво, велике серіальне виробництво, яке є в Америці, там в інших країнах, в Європі. От, і ми стали частинкою цього великого такого руху броунівського мистецького, так. І, на жаль, це було зупинено. Зупинено війною великою. Ну так. Ну і ще до того, я думаю, тому що всі дотичні до саме кіноіндустрії кажуть, що зараз найближчим часом потік картин, які можуть презентувати Україну у світі на фестивалях, він, да, він зупиниться. І ще кілька є картин, які ще трошки пофестивалять. А далі у нас, на жаль, кілька років такого кіно, такого рівня фільмів просто не знімалося. Тобто, ви хочете сказати, що тут все почалося ще до широкомасштабного вторгнення? Безумовно. Коли приблизно? Ну, я сказала, це приблизно 2014 рік. Ні, ви не зрозуміли. Я маю на увазі, дивіться, коли почалася оця от яма? А, яма? Коли 20-й, 19-й, 21-й рік? 19-й, так. Тобто, коли, грубо кажучи, як тільки до влади прийшов Андрій Єрмак? Так, як тільки змінилися пріоритети, як тільки змінилася...
А чому він же кінопродюсер? Структура політики, типа. Ну тому що очевидно у тих людей, які зараз мають доступ до ресурсу, у них своя точка зору на кіно, на кіновиробництво. Тобто на... кіно має бути веселе, а ля Улюска вже не весілля, да? Ну так, так. Це має бути майданне таке мистецтво, низова така форма культури, яка доступна для народу. Народ ходить і платить гроші за це. І гроші стають основою пріоритетів. І навколо цього все обертається. Тобто більшість тих, хто зараз завідує культурою в Україні, вони дивляться на це саме так. Що нам це дає в вигляді грошового якогось еквіваленту? Да. Або що можуть сказати ці творці, наскільки вони лояльні, бо ну, на мій погляд, зараз вся структура культури підпорядковується цьому принципу лояльності. Тобто люди не лояльні до влади, вони не будуть отримувати доступу до ресурсів. Ну, якось так. І зрештою... І це почалося, повторюся, вже далеко не сьогодні і не вчора, а ще позапозавчора з 19-го року. Ну так, Держкіно, очолюване Мариною Кудерчук, воно одразу з її приходом змінило вектор руху з розвитку самої індустрії, з якихось конструктивних кроків. Це перетворилося на таке... Ну, перше, що вона зробила, вона відмовилася від частки держфінансування на користь лікарень, як вона тоді казала, на користь коштів, які були закладені у спеціальний ковідний фонд. Прекрасно. Так. Да. І все, що було потім, ну, воно теж приблизно плюс-мінус відповідало цій тенденції. І коли почалася повномасштабна агресія, відповідно, теж стало зрозуміло, що на культуру немає коштів. Але тим не менш, ну, діяльність не зупиняється. І щось робиться. І навіть телеканали все одно не зупинили свою діяльність. І там почалися зйомки серіалів. От про це ми зараз окремо поговоримо. Чекайте, це дуже цікаве питання, бо це ж якраз ми переходимо до... Це я назву цю частину «Санаторійні забудка», з вашого дозволу. Ой, «Санаторійні забудки», «Гулець» там. Один з моїх улюблених проєктів. Ну, ще про це поговоримо. Просто я так для протоколу. Тобто, грубо кажучи, ми... Тобто, люди, які прийшли при владу, в владу 19-го року, по суті, повністю поміняли той вектор, який склався за попередні років 5. Так, повністю. Так. І це одразу вплинуло на кількість картин, які ми можемо представити на світовій арені. Про себе. Безумовно, тому що пріоритетом стали гроші, пріоритетом стало отримання, повернення назад грошей. І точка зору на це маніпулюється просто карколомно. Тобто підміна понять іде. І замість того, щоб говорити із суспільством, поширювати, скажімо так, мистецький погляд на ці речі, поширюється якась примітивна точка зору. Жлобська хрень в стилі «Скаженого весілля». Давайте так, ну мову. Тобто іде підміна понять. І замість того, щоб пояснювати населенню і його підрощувати до якогось вищого трошки мистецького рівня, навпаки, населення опускають до розборок. Да? І я дуже багато бачу коментарів, наприклад, там, де мова заходить про українське кіно, обов'язково приходять якісь люди, які кажуть, а нащо нам це кіно, якщо воно не приносить доходу, якщо на нього не прийшли люди? І при чому це пишуть люди дуже часто, які мають дотик до кіно. Тобто, наприклад, актори масових сцен, або просто актори, або навіть є якісь телевізійні редактори, які можуть прийти і написати подібну хрінь. О, телевізійні редактори – це для мене окремо підвід людей. В поганому сенсі цього слова. Добре. Якщо ви раптом забули, друзі, у нас, власне, був нещодавно скандал, який, сподіваюся, дійсно став тією останньою краплею, яка нарешті знесла людину на прізвище Олександра Ткаченко, про яку ми в цій студії, ну, тільки що матом не говорили, вибачте, будь ласка, хоча іноді і матом, ну, запікували просто, бо це ж тілік. Ну, як по-іншому, вибачте. І мова йде про ті самі довбані серіали, на яких там заклали під час війни сотні мільйонів гривень, а потім ти відкриваєш сценарій і читаєш історію про харківських айтішників-уклоністів, які попадають к Поворознюку, який не визнає, що це про нього, але це про нього, і так далі. Потім ти читаєш сценарій про санаторій «Незабудка в Карпатах». Санаторій «Незабудка в Карпатах». Ну і так далі. Ну і про те, що там мова йде про там цей конкурс, де виграли свої. Що відбувається взагалі з грошима на кіно? Чи вони є? Кому вони дістаються? Чи це чесний конкурс? Юра Горбунов? І от це от все.
Прошу. Ой, ну давайте спочатку. Давайте. Ну, звісно, що індустрія наша на тлі такого дуже активного розвитку, вона масштабно збільшувалася. Угу. І зрештою маємо досить потужну таку кіноспільноту, кінотелеспільноту, так? Яка, звичайно, хотіла би працювати, угу, отримувати гроші за свою роботу, робити, логічно, те, що їм звично. Бо навіть попри те, що з початком повномасштабної агресії телевиробництво досить швидко відновилося, воно відновилося от в такусінькому масштабі. Так? І звісно, що всі ресурси були переключені на випуски єдиного марафону. І канали, які хотіли, не хотіли, підключилися, окрім відомих нам трьох каналів. Ну і так далі. І з огляду на це, оця велика, великий колектив людей, він кричав у всесвіт, очевидно. І їх почули. Почули дуже своєрідно. Тобто, замість очікуваного, наприклад, фінансування витрат Держкіно, уряд заклав гроші у вигляді такої субвенції, мабуть, да, прямої субвенції, як вони кажуть. Вони кажуть, що це іноземні гроші, які були спрямовані рівно на цей предмет, на інші предмети, його не можна було спрямовувати. 400 мільйонів гривень, ну 450, там, здається, точна цифра, на серіальне виробництво. Коли саме їх закладати, серіальне, не кіно, а так, серіальне. Так, дивовижно, що саме не серіальне. І тут, звичайно, можна дуже довго колупатися у самій побудові роботи Мінкульту, наприклад, як органу, який призваний забезпечувати формування політики культурної, на секундочку, особливо в умовах такої повномасштабної страшної агресії. І можна це все залишити в стороні і просто розглянути цей конкурс, mm-hmm, конкретно. Конкурс відбувався дуже дивно. Тобто знали про те, що будуть виділятися гроші, але сам факт їх виділення пройшов якось повз увагу спільноти. Це було якось оголошено тільки на сторінці самої організації Міністерства культури, десь там мілким почерком, там, що треба було роздивитися. Ну, звісно, що знали про це тільки свої, очевидно. Але туди подавалося значно більше людей, ніж виграло. Я про це знаю посередковано, тому що ні повної звітності щодо учасників конкурсу ми не побачили, ні повної звітності стосовно, наприклад, комісії, яка виносила вердикт, і чому ті чи інші проекти кудись пройшли, а якісь кудись не пройшли, ми цього не знаємо. Все це дуже сильно зашифровано, воно приховано, прикриваючись, наприклад, військовим станом, і тим, що деякі дані не можна було розголошувати, наприклад, хто саме входив у цю комісію. А чому? Ну, тому що, мабуть, ворог дізнається. І ну, що? Я не знаю, чому. Я, ну, чесно кажучи, я не розумію, чому весь цей конкурс не було проведено через Держкіно, яке має повний інструментарій для того, щоб зробити його принаймні візуально якісно, та? За участі експертів, за участі відкритого пітчингу, там комісії пітчингової, яка мала би оцінювати ці проекти, і за участі там цієї ради наглядової, до якої дуже багато питань. Вірніше, це рада з кінематографії, та, оце відома наша, яка зараз незаконно продовжує свій термін служби. От, але це все не було зроблено. Тобто конкурс був проведений кулуарно, ніхто нічого не знав, хто був поданий туди і з якими проектами в такий короткий термін. Звісно, ті, хто знали і готувалися. А якщо вони навіть і не готувалися, то вони просто подіставали шухляд те, що стареньке в них давно лежало, десь якісь куплені формати, давно написані сценарії, які трішки підрихтували під якісь наші військові реалії, десь перелицювали, десь сказали, що ми тут напишемо, допишемо, а тут написали одну серію, сказали, от в такому стилі щось буде. Це так очевидно. Я фантазую, звичайно, але очевидно, що це так відбувалося, тому що термін неприродньо короткий. Тобто місяць на те, щоб подати матеріали для тих, хто, наприклад, хотів би, але ну, має звичку якісно працювати, це неможливо. І потім оголошуються результати, і коли я так сіла, роздивилася ці результати, вони мене дуже спантеличили, тому що там, якщо так колупнуть трішечки, відкривається дивовижна картина, що це виключно афілійовані з Офісом Президента структури,
Вони безпосередньо, багато з них пов'язані з якимись певними телеканалами. Багато з них не відповідають навіть умовам цього конкурсу, тому що тут було прописано, десь там в умовах, десь там тендерній документації є написано, що компанії мають мати досвід відповідний там вироблення і трансляції якихось певних проєктів. І там є частина компаній, які взагалі ніколи цього не робили. Ну, вони не відповідають навіть технічним умовам, прописаним для цього конкурсу. Але отак є. Тобто це великий перелік компаній, які отримали 100% фінансування з держбюджету. Це теж безпрецедентно, такого раніше не робилося. Тобто навіть на кіно, якщо ми говоримо про держкіношний інструментарій, там є така процедура виділення 100% фінансування, але це дитячі фільми і дебютні фільми. Ну, це така нормальна процедура в усіх країнах. Є така можливість, дебютні фільми, якщо є відповідне якесь інституційне фінансування, воно легко отримується на дебюти. От, і, а тут ми маємо справу з телеканалами, з комерційними структурами, приватними структурами, які, власне кажучи, невідомо, якою ногою будуть робити ці проекти, та? Бо за їх художню якість ми не будемо говорити. В таких умовах я практично переконана, я можу там на відставки ставити, що це буде ну, дуже низької якості продукція. Бо в таких умовах, як ми маємо зараз, це неможливо зробити хороший фільм. Ну, неможливо. Мало того, що це такий короткий термін підготовки, це такий же короткий термін виробництва. Тобто ці компанії, які отримали фінансування, вони до нового року мають їх здати. Тобто вони отримали їх умовно там в травні, а реально десь в середині літа, і за 4-3 місяці зйомки, постпродакшн, да, все типу, да? Так, да, да. В таких умовах сподіватися, що ми отримаємо 53... Все зняти, навіть якщо це серіал, тобто от, дозняти все. Так. Тобто не можна так, що, типу, умовно кажучи, зберегти просто гроші, закумулювати і витратити їх на наступний рік. Ну, це ж бюджетне фінансування, там тобто, є свої правила. Тобто не витратив, повернули на Держмін, на казначейство. Так, я думаю, що вони будуть поспішати. Там, скажімо так, там є ще різночитання, наприклад, коли говорилося, коли була публічна комунікація з цього приводу, то говорилося про те, що ці гроші виділяються після. Тобто виробники мають виробити, показати, що вони зробили, і потім вони отримують фінансування. Але вже в процесі дослідження цієї тендерної документації зрозуміло, що це неправда. Що вони будуть отримувати фінансування за тою самою схемою, яка завжди працювала. Тобто, частинка виділяється невеличка на підготовчий період, значніша частина, тобто більша левова частка виділяється на виробничий період, і на постпродакшн, на монтажно-тонувальний період виділяється невеличка частка. От всі компанії, які пройшли цей конкурс, вони будуть отримувати фінансування саме таким чином. От, і тут ще є один такий дуже важливий нюанс, про який теж треба говорити, а саме бюджети, які, по-моєму, ляпнуті якось із голови. Бо, ну, скажімо так, є якісь дивовижні речі, я читала деякі сценарії, наприклад, один з них – це чотирисерійка. І очевидно, що це дуже дешевий з виробничої точки зору серіал. Він, дія відбувається у приміщенні лікарні, що вже дешево одразу, або у підвальному приміщенні. Понятно. І при цьому вартість цього серіалу, наприклад, за одну серію – 2 мільйони 400 тисяч гривень. Нічого собі. Це рекордні гроші. Я мушу сказати, що українські серіали, саме україномовні серіали, за такі гроші ми практично ніколи не знімали. Може, є якісь винятки. Я знаю, що, наприклад, у серіалу «Хозяїн», основа фільм, теж був великий бюджет, вони його закумулювали з різних джерел, і там був великий бюджет. Але у тої картини, по-перше, був інтер'єр-екстер'єр. По-друге, в них там знімалися відомі особистості, наприклад, той самий Бенюк, Ольга Сумська.
І очевидно, що ну, така от складнопостановча історія, вона не була дуже складнопостановча, але все ж таки інтер'єр-екстер'єр, там якісь деталі художнього департаменту, які могли коштувати дорого. Окей, можемо стверджувати, що $50,000, можливо, це було нормально за серію. Да? В даному випадку мова йде про дуже прості виробництва, які чомусь отак оцінені. Так що це таке? Це що, відмивка бабла для своїх? Ну, враження таке, що ці бюджети не проходили оцінку, що їх просто малювали з голови. Ну, тобто, якби це була процедура Держкіно, то там, очевидно, була би ще оця фінансова комісія, яка обов'язково придирається до кожної коми і регламентує бюджети. І кожному проєкту, який виграє конкурс Держкіно, обов'язково скажуть, зменшіть, будь ласка, інакше ви не підете далі. То в цьому випадку, очевидно, про таке не йдеться. Це безконкурсна процедура, вона не підлягала ніяким таким критеріям оцінювання. І очевидно, що це просто, ну, скажімо так, цим дамо стільки, а цим стільки. Ну, а ці заслужили на стільки, а ті заслужили на стільки. Очевидно, що так. Бо там є ще, наприклад, ще такий теж унікум, короткометражний фільм, який коштує 3 мільйони гривень. І з усього, що мені відомо, наші бюджетні всі короткі метри, які проводилися за процедурою або Мінкульту, або Держкіно, це, як правило, 1 мільйон гривень. 1 мільйон плюс-мінус, там можуть бути якісь копійки. Але так, щоб це коштувало 3 мільйони, я не пам'ятаю такого. Це такий трошки безпрецедентний. Кришталева камера там, не знаю. Я не знаю. З діамантовими фільтрами. Ну, навіть найдорожчі, найскладніші в постановці, навіть з історичними елементами, з дорогим арт-департаментом картини через процедуру фінансування Держкіно отримували 1 мільйон гривень. Все, крапка. А тут 3 мільйони. Окей, дуже цікаво буде подивитися. Це дебютант, режисер-дебютант. Хотів вас спитати от про що? Тепер про, ну, скажімо, контент, який закладається. Тобто, виходить, ні на яке кіно ми гроші не виділяємо. Тобто, тільки це? Ну, в цьому році так, але на наступний рік у проєкті бюджету виділені вже якісь скажені просто гроші. На кіно? На Держкіно? Так, так. Саме і що, виграють ці ж самі опять, да? Комедія про Арестовича і Горбунова. Я не знаю, що вам сказати. За логікою попередніх років, які пройшли під головуванням цієї культурної влади, я говорю культурної влади в цілому, тому що мова йде про Український культурний фонд, про Держкіно і про Мінкульт. Да? То так, прецедентів, щоб люди не дотичні до владних структур мали би можливість реалізації своїх проєктів, було дуже небагато. І тут головне, я сказала, тут навіть не в людях головне, головне в пріоритетах. Ну, тобто, якщо вони ставлять в главу угла саме необхідність, щоб ці проекти себе окупали в прокаті, то це надзвичайно складна задача для України. І... Так, а серіали як можуть себе окупити в прокаті, вибачте, будь ласка. О, тут цікава історія, вони ж їх... На канали, які в телемарафоні, так? Вони їх покажуть по телеканалах, які вони в телемарафоні. Їх викладуть в онлайн-режим. І хтось це буде дивити за гроші? Ви знаєте, що так, у нас є люди, ну, це ж підписки, це ж ми... Санаторій Незабудка? Ну, а що? Ви думаєте, якщо в нас дивляться «Скажене весілля», не будуть дивитися «Санаторій Незабудка»? Тим більше, що в них там є такий козир серйозний, у них там Павло Зібров. Ну, якщо чесно, то я коли читала синопсис цього проєкту, я згадала один фільм. І зараз мені мої критики закинуть, що я великий знавець російського серіального виробництва і російського кіно. Ні, просто я вмію читати, мабуть. Так от мені синопсис цієї картини «Санаторій Незабудка» дуже нагадав один екземпляр, якому, до речі, знімався в ролі такої запрошеної зірки Павло Зібров, ой, Філіп Кіркоров. Це «Любов в більшому городі». Там теж є елемент магії, теж є такі прості житейські ситуації, з яких герої хочуть вирулити, теж є обмежений простір. От і «Санаторій Незабудка» десь, ну, мені забриніло трішечки оцим, значить, Рушнєві. Таким... А чому «Незабудка»? От ви мені поясніть, будь ласка. От, ну, от що за дебіл що... писав цей сценарій? Там же мова йде, здається, про родичів, взагалі, про людей на реабілітації після війни, я правильно розумію? Ні, трошки не а так. А хто там в цьому санаторії? Там, там є представники нашого
Соціуму, ну, актуально відображено саме цих представників. Там, наприклад, є якась волонтерка, є якийсь військовий, військовий з дружиною нібито розлучаються. Ну, я боюся дуже багато говорити. Я цитую синопсис, але як сказати, що там буде точно, ніхто вам зараз не скаже. А чому не забудка, вибачте, будь ласка? Ну, не знаю. Ну, очевидно, якісь російськомовні люди це писали. Ну, люди занурені в ту культуру. Інакшого пояснення немає. Ну, скажімо, людина, яка дотична до української культури, очевидно, назвала би його якось інакше. Ну, але що ми зробимо? Я думаю, що переважна більшість нашого телесеріального виробництва, вона бахнута на всю голову цим російським колоніальним впливом. І ми без цього ніяк, ну, далі не поїдемо. Нам треба його знайти, осмислити і відкинути. А в умовах такого серіального виробництва з такими пріоритетами, ну, не підозрюю, що це так станеться. Не видно такого. Таких дій люди не приймають. Я дивлюся на коментарі режисерів, наприклад, інколи. Я читаю ці сценарії і дивлюся, як там коментують. І дивлюся, що це робиться російською мовою. Більше того, серіали дуже часто написані російською мовою. Потім проганяються через Google Translate. Або сидить редактор літературний і виправляє мову. Да? І дуже часто це мова академічна. Хоча вони апелюють до того, що вони хочуть таке уже живе звучання. Наприклад, опис серіалу «Інгулець», він мав такий, значить, абзац про те, що ми шукаємо носіїв живої української мови. Ми хочемо, щоб це звучало так само, як в житті. Це має бути отак і отак окрашено, отак, отак, значить, різні регіони представлені. Ми шукаємо живої мови. Але в цілому я можу сказати, що рівень розуміння цих речей саме в телесеріальному виробництві, він мінімальний. Він мінімальний. Я мала тільки один досвід в своїй практиці. Це було на пілоті серіалу «Найкращі сищі», коли ми працювали з діалог-коучем, але, ну, мені здається, що не дуже вдало, ну, якщо чесно, тому що це, ну, перша спроба була, ну, такий трошки млинець комом, я не знаю, який є еквівалент українською мовою. Легкий млинець. Ну, якби там не було, перша спроба, да, і, ну, вона не дуже була вдалою, як по мені, да? Але там є багато нюансів. Це історична картина. Uh-huh. Там ще, ну, ми не знаємо, як тоді говорили достеменно. Хоча можна було би пошукати і знайти, як саме звучало. Слухайте, ну, Довбуш ж хороший приклад. Понятно, що ми не до кінця розуміємо, але це в всякому разі виглядає вірогідно. Вірогідно. Так, саме про це йдеться. Вірогідно. А не, вибачте, крути. Я знаю, що до мене... Знаєте, які у мене страчі про цей фільм було? Ну, просто я коли його подивився, я просто питав, от скажіть мені, будь ласка, от ті люди, які в ньому знімалися, які це... Вам не соромно? Ні, вам не соромно за це? Їм не соромно, хоча я думаю, що частина з тих акторів, які там знімалися, вони усвідомлюють, наскільки це крінжова робота і що це абсолютно жахливо. І найжахливіше в цьому, що цю тему більше піднімати зараз найближчим часом не буде. І це ж яка тема прекрасна. І екранізації цих подій ми більше не отримаємо. Оце найгірше. Ну, отримаємо, звісно. Просто... Що кожен такий проект, який заходить з таким інтелектуально-мистецьким багажем і застолбляє тему, да, він просто робить ганебну річ для української культури. От тоді дивіться, пані Алла, ми зрозуміли. Значить, на наступний рік нас очікує санаторій «Незабудка». Окей, спасибо, подякували, як то кажуть. На санаторій «Незабудка», я думаю, що нас очікує на Новий рік. Ви спеціально, да? Ви вже остаточно хочете добити, да? Це комедія, новорічна комедія. Комедія твою дивіться. Ладно, у мене питання таке. Чи варто зараз знімати про війну художні фільми? Це дуже складне питання. Я про нього вже дуже багато просторікую і пишу. І, ну, воно не має конкретного вирішення, тому що ресурси-то є. І сказати, що не знімайте, ми не можемо. Хоча деякі теми я би, наприклад, сказала. Давайте ще серіал про Азовсталь знімемо, а? Ні в якому разі. То, ти, я ж про що? Може, про Бучу що-то знімемо ще? Є процеси, які тривають, і процеси, які закінчилися, але, ну, я насправді готова чітко артикулювати свою відповідь на це питання. Знімати потрібно рефлексії, тобто щоденники, потрібно фіксувати або в художньому, або в ігровому, або типу в документальному. Типу щоденника Франк там? Не... Ні, ні, я не про це. Я їх умовно називаю щоденники, але це можуть бути, ну, дивіться, з'являється буквально з перших місяців вторгнення кілька картин, які вже прожили активне фестивальне життя. Це мистецькі твори,
з відмінно пропрацьованою інтелектуальною частиною. Це метафори, це відтворення дійсності, це цікаві роботи про якісь дуже вузькі моменти існування людей за цих умов. Без зазіхань на якісь оцінки великі там. Абсолютно. А, я зрозумів. Я тому і кажу, рефлексії. Коротенька, маленька картинка там якась. Ну так, це може бути короткі метри, або навіть повні метри, повнометражні метри, ігрові, документальні, це чудово. І я знаю, що це робиться. Ну, у нас, наприклад, з документальним кіно взагалі зараз все добре, тому що як українці самі отримали багато можливостей, і документальне кіно це все ж таки не так коштовно. І так іноземці, які знімали і знімають. І я думаю, що українська тема в документальному кіно, вона буде ще багато-багато років звучати, дуже активно, бо є багато, що можна розібрати. А от саме з ігровим кіно, от така от велика складність. Попри те, що так, у нас є велика оця група людей, які можуть бути задіяні в цьому виробництві. Вони потребують і якогось вираження там своїх там... Ну, не знаю, мають що сказати, так? Але отут я просто апелюючи до історичних фактів, апелюючи до етичності оцієї проблеми, я можу казати, що замахуватися на узагальнення, замахуватися на великі трагедії, на великі якісь там перенаселені людьми або застосуванням техніки військової там, да. Так, або відтворення якихось подій, про які ми ще не можемо навіть сказати всієї правди. Ну, от да. Найжахливіше те, що ми досі не можемо про багато подій війни сказати правди. І якщо зараз знімати напівправду, да, як сталося з Юриком, ну, це жахливо. Це теж майданне мистецтво, дуже примітизований погляд на речі, мистецьке надзвичайно недосконало і фабульно недосконало. Як у людей вистачає сміливості? От вибачте, нам треба вже там закінчити. Я просто ніколи цього не зрозумію. Ну, от ти ж там не був, ти не там не з Маріуполя. От чому ти берешся про це знімати? Я от чесно, ну знаєте, коли там, наприклад, Спілберг знімав «Врятувати рядового Райана», я розумію, як це відбувалось, розумієте? Я розумію, що людині болить. Я розумію, коли Роман Поланський знімав там «Піаніста», ще щось. Я не розумію, нахрена ти знімаєш про те, про що тебе вообще ти навіть... От чому людей нема страху зробити лайно про таку тему? Я чесно не розумію. Тому що в нас вся наша телеіндустрія існує за принципом «Голого короля». Бо все це ком'юніті, воно одне одне хвалить. Коли приходять продюсери каналу іншого, або цього самого каналу СТБ, і кажуть, боже, який ви великий твір зробили, які ви молодці, за те, що в них рейтинги хороші були. А те, що це какашка, ну не прийнято говорити. Ви мало людей знайдете, насправді навіть мої пости, такі сміливі, мало акторів лайкають, бо вони бояться. Вони бояться втратити роботу, втратити можливість попрацювати в цих проєктах і заробити хоч якісь гроші. І я їх розумію, я нікого насправді не звинувачую, просто ну хтось має говорити це і має називати речі своїми іменами. І казати, що оце виробництво, отаке, от так поставлене, воно мало того, що воно художньо неприйнятної якості, воно етично зроблено надзвичайно погано. Саме продовження цього вихлопу, да, воно було ганебне. Да. Звинувачувати маріупольців у тому, що вони боти, і довести ситуацію до того, що там це піднялося на весь світ, цей хай, довести ситуацію до того, що люди, яким сподобався фільм, приходили і зневажали маріупольців ще й в коментарях, роблячи їм іще в третій раз боляче. І при цьому глядач, якому сподобався цей фільм, він співчуває екранним героям, але не співчуває реальним маріупольцям. Да, це те, що писала Лена Чеченіна. Це абсолютно доконаний факт нашого серіального виробництва. Це жахливо. Це просто вирок, те, що ви зараз говорите. І от саме це нас очікує на наступні роки. Дякуємо, дуже дякуємо, друзі. Ну, я не знаю, що до цього додати. Дякую вам дуже за розмову, дякую дуже за вашу думку і сміливість. І все одно я вам бажаю великих робіт і крутих кінокартин справжніх, а не всі ці серіальні мури. Хоча серіали теж бувають круті, у Netflix подивіться. Ну, це ж справа не в форматі, а в тому, хто і що знімає. Хто що, з якої мотивації. Алла Самойленко, дуже відома українська кінодіячка, кастинг-директорка купи картини, впевнений в минулому і в майбутньому. Дякую вам дуже, побачимось, почуємось. Дякую.